Сьогодні свято Селедора Братова. Я рада, що я тут живу. Це найкраще село у світі. Співи, танці, каруселі – всього вистачало на святі з нагоди Дня Доробратова. Розпочали ж святкування з божественної літургії. Саме у День села 8 років тому в Доробратівський храм Миколи Чудотворця з міста Барі було завезено мощі святого Миколая. Тут вони залишилися назавжди, а храм став святинею для паломників області. Ми так збираємося, скажімо, кожен четвер проводиться акафіст в нашому храмі. І так це десь і згуртувало наших вірників, бо дякувати Богу, є кому молитися, приходять. Божественна літургія, обхід храму з мощами святого Миколая, кожен охочий мав нагоду доторкнутися до святині. Згодом на всіх чекав святковий обід, де згадали гості свята вихідців з села, історію рідної батьківщини. Місцеві таланти веселили піснями та дотепними авторськими віршами. Доробратово святкує, хмуровий найсеїздує, смійтеся і заспівайте, файно в шутки дуся майте, хочу вам повінчувати то, що просить дітям мати. Будьте були здоровенькі, діти молоді старенькі, а й сиренчі повний міг, посочити вам не гріх. Повеселитися у День села зібралося чимало жителів, приїхали й вихідці з села. Серед них – музиканти, будівельники, бізнесмени. Василь Гайдук – хоровий диригент, композитор, та Андрош Бідзіля – заслужений архітектор України, до речі, теж доропратівчани. Чоловіки згадують дитинство у рідному селі. Було колись краще, бо були молодші. То всі знайомі, друзі, родичі. Ну, зараз далеко, я вже давно. Кращого місця, кращої... Я завжди в інтерв'ю казав, що я народився у самому красивому селі у світі. Воно на мені настільки, ну, настільки енергії додає, настільки мені Доробратово дороге. Ну, а основне святкування розпочали з центральної площі села. Ходою відправилися до основної сцени, яку розгорнули на подвір'ї місцевої школи. Жителі розважалися під виступи запрошених та місцевих артистів. Малеча на атракціонах, а дорослі ділилися спогадами про історію села. Тут перші поселенці дуже дружно жили, зверталися один до одного: «Дорогий брате, дорогі брати, Дорогобратово» – це перша версія, друга версія. Був колись тут, торгували худобою, дорого брали за худобу звідси. Друга версія. Третя версія Михайла Васильовича Синишина, де ропу брати. В нас ропа є, солена вода, колись із неї варили сіль. Доробратово – село в Іршавському районі, розташоване на південно-західних схилах гірського масиву Гат, за 18 кілометрів від Іршави та за 20 від Мукачева. Населення – понад 2030 осіб. Перші згадки про село з'явилися у письмових джерелах в 1378 році. Економічне становище села є важко, підприємців немає, люди в основному працюють, виїхали на заробітки, або підприємці вони в Мукачеві там сплачують податки. Єдина надія на якихось великих, як можна казати, інвесторів. Потрібні якісь інвестиційні проекти разом, що вони розробили. Бо що нам для села, наприклад, потрібно або рішити питання питною водою, це в нас проблема є. Дороги, можливо, ще як інфраструктурний от спортзал біля школи. Тут сподіваються, що інвестори знайдуться, а повертаючись до святкування, атмосфера панувала тут радісна, адже відзначали цьогоріч 640-у річницю з нагоди створення села.